Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. У п'ятницю президент України збирав Раду національної безпеки та оборони. Одне з ключових питань на порядку денному – це безпека наших громадян по всій країні. Володимир Зеленський своїм указом надав чинності рішенню РНБО про результати обстеження укриттів. 77% сховищ в Україні придатні до використання, але, на жаль, багато таких, що не відповідають жодним стандартам. Місцями ситуація взагалі неприйнятна. Йдеться про низку районів у Запорізькій, Сумській, Житомирській, Київській областях та у місті Києві. На виконання доручень РНБО сьогодні уряд ухвалить кадрові та дисциплінарні рішення. Також розпорядженням Кабінету міністрів України визначаємо, що міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин буде координувати і контролювати всі питання та процеси, які пов'язані з бомбосховищами. Президент чітко поставив завдання – укриттів має бути більше, вони мають бути обладнані та підготовлені належним чином. Даємо тут міністру Камишину всі можливості, аби напрацювати і швидко подати необхідні рішення, що потрібні для виконання цих завдань. Наступне питання, яке теж обговорювали на РНБО – це стан мостів. Є проблеми та виклики, які в деяких регіонах також не вирішуються. Створюємо комісію для перевірки стану мостів, яку очолить віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков. Відновлення має бути у фокусі кожного міністра, регіонального та місцевого керівника. Це один з основних векторів, за яким буде проводитись оцінка роботи. Тепер детальніше про цей напрямок. Ми створили фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Це одне з основних джерел фінансування нашої відбудови. Вже зараз маємо у фонді майже 62 мільярди гривень. Уряд вже розподілив 23,5 мільярди гривень на різні проекти відновлення. Зокрема, 4,4 мільярди гривень на програму «Є-відновлення», 6,6 мільярдів гривень на відбудову критичної інфраструктури, 1,5 мільярда гривень на нові водогони для забезпечення міст на півдні питною водою, 1 мільярд гривень на відновлення пошкоджених і зруйнованих об'єктів після теракту на Каховській гідроелектростанції. Зараз ми бачимо, що попри виділені кошти, проекти рухаються надто повільно, тому ще раз повторюю для всіх керівників центральних органів виконавчої влади, місцевої влади, відновлення – це пріоритет. Люди чекають на допомогу. Один із п'яти наших пріоритетів на цей рік – допомогти громадянам відремонтувати пошкоджене житло. Сьогодні затверджуємо два розпорядження, які дозволять залучити кошти від Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Це пільговий кредит в розмірі 70 мільйонів доларів та грант на 152,5 мільйони доларів США для реалізації програми «Є-відновлення». Тобто більш ніж 8 мільярдів гривень зможемо направити на відновлення житла наших громадян. Десятки тисяч родин зможуть отримати кошти, аби якнайшвидше відремонтувати власні домівки, які постраждали від російського терору. Наразі за програмою «Є-відновлення» подано 21 тисячу 600 заяв і лише 378 заяв передано на виплату. Це лише 2%. Це абсолютно незадовільна робота. Уряд створив всі інструменти, ухвалив необхідні постанови, порядки та документи, створив цифрову архітектуру всього процесу. Місцеві керівники та комісії мають у рази прискорити цей процес. Швидко – це не місяці і тим більше не роки. Швидко – це буквально дні і тижні. Тому даємо буквально тижні для виправлення цієї ситуації. Наступне питання порядку денного. З 1 липня завершуємо дію карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. COVID-19 став для українців важким випробуванням. Усі наші рішення весь цей час були спрямовані на те, аби зберегти життя людей. За період пандемії ми відпрацювали механізм реагування, що став в нагоді під час повномасштабної війни. Тепер відповідаємо на нові виклики, озброєні новими методами та підходами. Дякую медикам, які всі ці роки самовіддано боролися з пандемією та зробили все, аби мінімізувати її наслідки. Сьогодні наші лікарі та медсестри не менш героїчно допомагають нашим захисникам та цивільним в умовах повномасштабної війни.
знову роблять неймовірну роботу та демонструють надзвичайний героїзм. Дякуємо вам за це. Тож працюємо далі, чітко, скоординовано, результативно, наближуємо нашу країну до перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!